я не маю права вдаватися в жодні деталі щодо розслідування цих резонансних вбивств, але створена слідчо-оперативна група, до складу якої входять кращі фахівці Генеральної прокуратури України і Міністерства внутрішніх справ. Розслідування під постійним контролем. І думаю, що це розслідування буде завершено і переконаний, що злочинці будуть знайдені. Зрозуміло, навіщо це робиться? Я не можу зараз нікого звинувачувати, тому що це буде, ну, м'яко кажучи, неправильно. Але іде нагнітання і ескалація ситуації. І робиться це в тому числі перед травневими святами, робиться це антиукраїнськими силами за класичним російським сценарієм дестабілізації країни. І при цьому дуже важливо посилити заходи безпеки в країні перед травневими святами і перед відзначенням 70-ліття завершення Другої світової війни. Нами прийнято декілька рішень. Перше – це те, що будуть виведені на вулиці посилені патрульні Міністерства внутрішніх справ і Національної гвардії по таким містам, як Київ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ. Можливо, по іншим точкам, де ми побачимо, що є вирогідність загострення і провокацій.